Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, назва та фото даного гібриду. В нашому випадку це шпінат «Лагос». З іншої сторони упаковки зазначений логотип, назва шпинату, кількість в упаковці, партія, дата використання та чим оброблене дане насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.